у нас в школі бувають різні виставки. Є планові, які ми показуємо. Це за семестр, наприклад, там робота за перший, за другий семестр. Ось є такі роботи, де ми виставляємо однієї дитинки, малюнки там чи якісь певні роботи. Це персональні виставки. І є тематичні виставки. Ось дана виставка – це просто звітна виставка за другий семестр. Тут показані роботи, які ми виконували за період Нового року до сьогоднішнього, як кажуть, дня. І у нас є на відділі такий предмет, як композиція. І цей предмет цікавий тим, що ми можемо трошечки там більше фантазувати і працювати з різними матеріалами. Ось в даний момент ми працювали з тканинами і створювали текстильний колаж. Текстильний колаж – він дуже така кропітлива робота, тому що діткам треба підбирати оці шматочки тканини, які підходять, які не підходять, вибирати із багатьох тканин, все це приклеювати, вирізати. Це така кропітка робота. І вони створюють ось такі цікаві роботи. Є роботи 4 класу, це більш складні композиції. Ось, наприклад, ось ці два кота, або ось ця собачка, це вже роботи 4 класу. І є роботи такі більш простіші, це виконують дітки 2 класу. А також у нас є такий предмет, як скульптура, і саме там ми теж створюємо цікаві роботи. Ну, використовуємо різні техніки. Це не просто якась там ліпка, а існує їх багато. Ну, наприклад, у 2 класі дітки працювали пластиліновою мозаїкою. Ось така робота, ось лев. Це дитинка 2 класу виконувала цю роботу. Теж кропітка для маленької дитини, наприклад, тому що треба робити дуже багато дрібних елементів і потім їх також приклеювати. Це теж кропітка робота. Ну і рельєфні роботи – це вже 4 клас. Такі композиції, які виконувалися пластиліном. І можна подивитися, як виконували дуже ретельно ці роботи, дрібні елементи, як вони всі поєднувалися. Це цікава робота для дітей, в першу чергу, щоб їх зацікавити, щоб вони могли побачити, що створити картину не тільки фарбами можна або олівцями, але й іншими матеріалами. Ну, наприклад, ми до Пасхи ось розписували писанки, теж на уроках композиції. Працювали ми за допомогою писачків, так як колись робили це наші бабусі. Ось і далекі наші українці. Є тут і живописні роботи, які виконувалися фарбами. Діти люблять теж виконувати такі роботи. І ми показуємо, як ми працювали другий семестр цього року.